зараз заспіваємо пісню, в якій говориться такі слова. Ми дуже любимо цю пісню. Ми її дуже часто співаємо в різних місцях, на вулицях. Якось ми були в Кубі, і там теж, пам'ятаю, їхали. Там не можна співати, особливо так розповсюджувати Євангелія. Дуже закрита країна, і ми знаємо, як проходить там Слово Боже, як... Взагалі не можна на вулиці проповідати, можна тільки в себе біля хати, можна тільки в своїй хаті. Але і там робить Господь таку цікаву роботу. І я свідок того, як люди, чародії, відьми, сьогодні каються і приходять до Господа. Бог просто міняє. Бог в одної жіночки, яка була, гадала дуже багато, і вона цим займалась, то було її життя в тому. Жила вона біля пастиря, рядом з хатою, заболіла дочка. І та дочка почала шукати Господа. І вже мама ніби приходила до Бога, але відійшла знову. Але дочка покаялася, прийняла Ісуса Христа, дочка відійшла в вічність. Мама все-таки почала шукати Христа, принесла всі свої речі, все своє це віддала, щоб його викинули, все, і почала шукати Господа. І вона прийняла водне хрещення. Ми хрестили недавно одну родину. Одна була відьма, яка якась друга там по тому районі, по тому регіону, да. Вона, і здається, її тоді син з невісткою, ну, родина її, вони прийшли також до Бога, шукали Господа, також прийняли Ісуса Христа, прийняли водне хрещення, вступили в завіт з ним. Поміж того всього, що не можна пробити Євангелія, сьогодні дуже цікаво там, що я можу зайти в хату, постукати до людей і запитатися, якщо люди хочуть почути про Бога, то я їм тільки одне можу розказати, тільки одній сім'ї. І так можу зайти і в другу сім'ю, тільки теж в одній сім'ї. І в третю тільки теж в одну. І в аеропорту, якщо я сижу, то я можу достати Євангелію і тільки одній людині можу розказати про Бога. Ну, встати і сказати всім людям я не маю права. Ну, я можу цілий день сидіти в аеропорту і тільки одній людині говорити, і другій людині, ну, тільки одній. Я можу вийти на свою вулицю, не на свою вулицю, на вулиці неможливо, це карається законом. Але я можу в себе, в моєму дворі, поставити колонки, апаратуру, і хто хоче зайти в мій двір, почути про Бога, це є право. І може чути все село, ну тільки в моєму дворі, не заходивши за браму. Тому Бог почав спасати людей. Не можна будинки молитви строїти, будувати, да. Бог спасає людей в хатинках, в таких тісних місцях. Ми недавно у пастира зробили так другий поверх, щоб там ще могли діти збиратися, недільну школу робити. Но Бог спасає людей. І ця пісня говорить про те, що чи вдома, чи в дорозі. Ми продовжуємо співати. Ми сьогодні з вами тут. На слідучу неділю ми ще не повернемося, ще ми знаходимося на Україні. Але наш оркестр духовий разом з нашим диригентом від'їжджають вони ще в один штат. Вони також співають, грають. І ми можемо прославляти разом Бога. І чи вдома, чи в дорозі співаю пісню «Я». Коли в житті незгоди, чи радісне життя, чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я. Чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я. Чи в дорозі співаю пісню я, вона йде зі мною, ця пісня неземна, маленькі з нею гори і я. Ведуть мене до неба в щасливе майбуття. Ведуть мене до неба в щасливе майбуття. Ведуть
щасливе майбуття, закінчиться надія, і віра теж пройде. Мелодія, любов,